Перший етап реконструкції – демонтаж постаменту, на якому раніше розміщувався один із найбільших в Україні пам'ятників Леніну. Роботи розпочали 2 дні тому. На площі встановили огорожу та почали знімати плити поруч зі спорудою. Ми просимо зараз виконати роботи з максимальною збереженням матеріалів, які ми використаємо для інших видів робіт. За словами Віктора Хоцького, досі невідомо, що саме знаходиться під гранітними плитами постаменту, оскільки вся проєктна документація щодо зведення монументу знаходиться у Москві. У нас були побоювання, що там є повністю моноліт, плити гранітні, які біля навколо пам'ятника, вони укладені на бетонна основа і вона подушка із піска. Зверху будемо починати, із самого верху будемо відділяти гранітні плити, а потім будемо вже підійде робота до самого постаменту. Планують, що демонтажні роботи триватимуть протягом 2 тижнів. Загальна реконструкція всієї площі триватиме протягом 2 років і коштуватиме місту більше як 91 мільйон гривень. Потім ми переступаємо до виконання робіт знизу, з боку шлюзів, ремонт дороги, ремонт, капітальний ремонт, заміна підпірних стінок і сходинок, які там є, і влаштування пішохідного проходу внизу, де існує дорога до дніпровських шлюзів. Нагадаємо, один із найбільших пам'ятників Леніну в Україні був встановлений у Запоріжжі у 1964 році. За 10 років до цього там з'явився кам'яний знак із надписом. Тут буде споруджено пам'ятник засновнику радянської держави Володимиру Іллічу Леніну. Спочатку планували, що кам'яного Ілліча встановлять на 30-метровому постаменті, а це майже 9-поверхівка. Пізніше від цієї ідеї відмовились. І на площі з'явилась 20-метрова бронзова скульптура вагою в 40 тонн. У 2016 році пам'ятник радянському вождю демонтували. Роботи тривали більше 30 годин. Кам'яну фігуру Леніна відвезли на територію одного зі складів комунального підприємства «Водоканал». Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.